Здрасте. Здрасте. Товарищи, минутку внимания. Сегодня завтрак в детском саду у нас отменяется. Ура! Сніданок, мабуть, один з найважливіших прийомів їжі. Він забезпечує нас необхідними поживними речовинами, заряджає силою та позитивом на весь день. Для дитини, яка йде до школи, ранковий прийом їжі просто незамінний. Для того, щоб компенсувати розумове та фізичне навантаження. Сльовий завтрак у нас самий різний, залежить, мабуть, більше від льовного настроєння. Вот. Іноді такий, як і мама хоче, і каша овсяна з молоком, навіть манна. Вот. А так він любить йогурти, такі дитячі. Важливо нагодувати сина чи дочку саме корисним сніданком, адже деякі продукти вкрай небажано вживати на голодний шлунок, бо це загрожує гастритами, підвищенням цукру в крові, втомою та неуважністю. Здесь нужно понимать, что утром в желудке больше всего кислоты. А кислота идет на переваривание белковой пищи. Белки больше все-таки это животного происхождения. Это мясо, это рыба, это яйцо. И если ребенок переносит, это творог. Но это должно быть в сочетании с кашей или с какими-то овощными блюдами. Это должно быть отварное, это должно быть обязательно теплое блюдо, и оно должно быть свежеприготовленное. Різного роду пластівці в цукровій глазурі та шоколадні кульки. Їх так люблять діти. Дорослі також воліють годувати нащадків сухими сніданками, додаючи до пластівців молоко або йогурт. Швидко і смачно, але чи корисно, запитаємо у спеціалістів. Я считаю, что эти завтраки, конечно, они очень многим деткам нравятся, очень многим родителям нравятся, потому что это удобно, это современно, но это все-таки содержит очень много добавок, очень много консервантов. К сожалению, наш вот такой очень активный и очень экологически сложный период, все-таки, если мы заботимся о здоровье ребенка, мы должны готовить сами. Тобто насититися пластівцями практично неможливо. Вже через годину-півтори ваша дитина знову захоче їсти. Прекрасною альтернативою сухим сніданкам стануть каші. Якщо дитина не є цінителем цієї страви, побалуйте малюка домашньою гранулою. Делается очень просто, легко, то есть это такие продукты, которые есть в каждом доме. Основа – это овсяные хлопья, ну, типа такие крупные, как геркулес, вот у нас называется. А специи тоже по вкусу, вот я люблю ваниль добавлять везде, корицу, мед, сливочное масло, вот, и все. Сирі овочі та фрукти. У користі цих незамінних джерел вітамінів сумніватися не доводиться. Але рано вранці вживання овочів і фруктів досить спірне. Справа в тому, що груба клітковина, що міститься в багатьох плодах, подразнює слизову шлунка. Звідси болі, важкість та здуття живота. Сирі овочі – это очень считаются полезными продуктами, но не на завтрак. Понимаете, они все сырое стимулируют выброс кислоты. Йогурт та інші види кисломолочних продуктів краще залишити на вечір, бо вранці вони не принесуть бажану користь. Якщо йогурт з'їсти на ще серце, то ці бактерії швидко потраплять в агресивне кисле середовище шлунка і загинуть, не встигнувши дістатися до кишківника. З кефіром та ж історія, тому їсти йогурт і пити кефір краще всього за пару годин до сну. Йогурти, вони полезны, но я думаю, что все-таки удобнее их, это или второй завтрак, если ребенок хорошо их переносит, да, вот, или полудник, на полудник. Гарячі булочки та хліб на голодний шлунок шкодять травленню. Свіжа випічка призводить до підвищеного газоутворення, здуття та тяжкості в шлунку. Не забороняйте чаду ласувати випічкою, просто побалуйте його свіжою булочкою на полуденок.